О 5 ранку миколаївці відчули кілька потужних вибухів. Російські війська обстріляли ракетами та з РЗЗВ Інгульський район міста. Відомо про одного пораненого. Утром спали где-то с 5:15 до 5:30, услышали взрывы. Начали пытаться спрятаться, сначала побежали с южной стороны, побежали на северную сторону, услышали взрывы там. Потом позвонили жители, сказали, горит машина и горит Николас. У людей окна вылетели. Попадания были, вот начиная с 9:00, прильоти на углу дома, пострадали квартиры угловые. Окрім пожежі магазину та авто, яке згоріло, пошкоджені вікна житлових будинків. А в 5:30 утра сьогодні слышали взриви мощні. Сутки до этого було тихо, хорошо, всі розслабились. Вот. І от в 5:30 оно случилось, всіх розбудило, ввергло в стрес, як обычно. Ну, живу я в сусідньому домі. Ну, як ну, в сусідньому, да. Взорвалось, часы со стенки упали. Ну как, страшно было. Побежали там прятаться в коридор, в ванну. Поруч вилетіли вікна і в продуктовому магазині. Власник на місці оцінює завдані збитки. Магазин зараз будемо зашивати. Звісно, в наше время это дорогое удовольствие. От збитки, скільки оцінюєте приблизно вже зараз? Ну, с учетом восстановительных работ и материалов, это уже в районе 8 тысяч. Ну, тут довольно большой радиус поражения был. Скажем так, помимо магазина, еще недалеко у меня возле дома 2 прилета было, 2 воронки. Площа пожежі приблизно складала 100 метрів квадратних. До гасіння пожежі залучались 8 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу головного управління Деснянської та Миколаївської області. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджена аптека. Місце вибуху в декількох метрах від входу. Був приліт, ракета там не зривалася, а інша побила весь фасад. Ліки пошкоджені і техніка там внутрі. Били листи, будемо поки зашивати. Колектив на даний момент виїхав, немає. В приміщенні нікого не було, тому з людей ніхто не постраждав. Треба дивитися, воно ж воно так побило нас, і там шкафи стоять. Поки нічого не зрозуміло. Розбило систему опалення, розбило пульт охорони, ну, поки нічого не відомо. Російські війська продовжують хаотично обстрілювати житлові квартали міста. Місто було обстріляно з системи залпового вогню реактивної «Смерч». Було використано, застосовано боєприпаси невибіркової дії, кластерні бомби, так звані, ще їх називають касетними боєприпасами. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.